Anima min pe munoșele mo. Вони мріяли про це десятиліттями, домагалися роками. Увесь цей час Луцька ортодоксальна іудейська громада молилася по хатах. Розповідає її голова Мойше Мейр Матусовський, а в синагозі тренувалися спортсмени. Та нарешті єврейське належатиме євреям. Я благословляю Господа Бога, що в нас з'явився такий святий президент Володимир Олександрович Зеленський, іудейського походження, який надав можливість. Синагога, як і раніше, належатиме державі, як пам'ятка національного значення. Її балансоутримувач, Луцький історико-архітектурний заповідник, передає культову споруду релігійній громаді у безоплатне користування, що й закріплюють документально. У заповіднику розповідають, довго шукали інвесторів, аби давню споруду відреставрувати. Однак рішення, яке б влаштувало і потенційних інвесторів, і охоронників культурної спадщини, не знайшли. Було кілька варіантів її, скажімо, вирішення цього питання, але, на жаль, до якоїсь остаточної згоди не було, скажімо так, не прийшли. І тому от наразі голова адміністрації підписав цей документ. Подавали на американський посольський фонд, ми цим займалися. Але раз зараз є користувачі, то їх відповідальність повна, скажімо, на них вони мають повне право подавати і шукати інвестиції для того, щоб цю пам'ятку зберегти, відродити. Відповідальності євреї не бояться, стверджує Ханна Матусовська. І запевняє, у Луцької з вигляду непримітної синагоги сьогодні закінчився Голокост. Поступово, але храмові повернуть належний вигляд. А ще влаштують тут єврейський культурний центр. Я ще не усвідомлюю того всього, щоб вам розказати цю всю, що в мене в душі твориться. І що я взагалі, скільки я літератури прочитала, про це місце, про ці події. Мусить бути якийсь осередок культурний, для того, щоб люди йшли і мали місце, і знали, де це і що це і як. До Другої світової, за різними даними, в Луцьку було до 50 синагог. Тож, кажуть, єврейська громада зробить усе, щоб відродити єдину, яка вціліла. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, 12-й канал.